За кордон гірськими стежками. Прикордонники Чернівецького загону затримали 14 чоловіків, які планували дістатись з сусідніх країн гірською ділянкою поблизу Вижницького району. Та до місця призначення потрапити горе-туристам не вдалося. Охоронці кордону виявили порушників на прокладеному шляху. Через важкі погодні умови переохолоджених чоловіків довелось доправляти до прикордонного підрозділу та надавати домедичну допомогу. Ще 11 чоловіків за незаконний перетин рубежу затримали на інших пропускних пунктах.